Українці в Австрії почали перевіряти. Власне, не всіх українців, а тих, які знаходяться в Австрії в статусі тимчасового прихистку. Або, як в повсякденному житті, ми називаємо це біженці. Мене звати Катя, я гід в Грації і Австрії. Знаю про Австрію, майже все. Веду цей відеоблог про життя в Австрії. Катя Loves Austria. Підписуйтесь, щоб не пропустити нічого. І так, власне, про перевірки. Тут треба сказати, що треба відокремлювати два питання. Це питання статусу, тобто візове питання, і питання отримання соціальної допомоги. Не всі українці, які знаходяться в Австрії в статусі прихистку від війни, отримують соціальну допомогу. Власне, це відео буде стосуватися тих, хто одержує соціальну допомогу від Республіки Австрія. З метою виявлення незаконних одержувачів такої соціальної допомоги в 2019 році ще було створено підрозділ Міністерства внутрішніх справ про контроль надання базової допомоги. Вони виявляють незаконних одержувачів соціальної допомоги, які послаблюють соціальну систему Австрії, і інші випадки зловживання пільгами в Австрії. Необхідно відмітити, що Міністерство внутрішніх справ Австрії, звичайно, проводить перевірки не тільки вибірково українців, а всіх одержувачів соціальної допомоги. Але серед них на сьогоднішній день є і багато українців. Бо ви знаєте, що більш як 75 тисяч українців з початку повномасштабного вторгнення приїхало до Австрії. І ще гарна новина, що найбільшими порушувачами, звичайно, не є українці, а громадяни інших держав також порушують всі ці правила. І Австрія, тобто Міністерство внутрішніх справ Австрії, вирішує, чи доцільно їм надалі надавати таку соціальну допомогу, чи повинні вони повернути таку допомогу за минулі періоди, чи, можливо, доцільно взагалі вигнати людину з країни. До речі, ми про це тільки чуємо і рідко бачимо, а я колись бачила, я летіла на літаку в Україну з Відня. Так, це були часи, коли цивільним літаком можна було добратися з Відня до Києва. І зі мною поруч сиділа жінка, яку до літаку супроводжували поліцейські. І, власне, це була депортація. Ми часто чуємо про депортацію як про якісь страшні казки, але вона трапляється не так-то і рідко. Як, власне, проводяться ці перевірки? Спочатку найпростішим способом співробітники підрозділу перевірок можуть завітати до вас у житло, попросити показати їм житло, як ви живете, спитати вас, коли ви останнього разу були в Україні, як надовго ви виїжджали з Австрії і так далі. Чи отримували ви, наприклад, допомогу під час ваших поїздок за кордон? За кордон мається на увазі не в межах Європейського Союзу, а за кордони Австрійської Республіки. Наступним кроком може бути те, що вони перевірять ваші австрійські банківські рахунки. Їм для цього не обов'язково потрібний ваш дозвіл, але ще можуть попросити вашого дозволу на перевірку ваших українських рахунків. Але це вже, якщо зайде дуже далеко. Я думаю, що ті, хто відмовиться надати дозвіл на перевірку українських рахунків, то з ними вже будуть працювати по-іншому. Так от, що саме перевіряє Міністерство внутрішніх справ Австрії? Воно перевіряє, чи іноземці, які знаходяться в Австрії на базовому забезпеченні, отримують цю допомогу на законних підставах. До речі, в мене було відео про те, скільки і що отримують українці в Австрії. Посилання на це відео ви знайдете в описі до цього відео. Треба відмітити, що іноземні громадяни, які знаходяться в Австрії і одержують соціальну допомогу від держави, мають повідомляти владу про всі свої поїздки за кордон. Це повідомлення відбувається дуже просто. Треба підійти до вашого куратора, повідомити, що з такого числа по таке ви від'їжджаєте за кордон, вам на цей час знімають всі соціальні виплати, ви повертаєтесь, реєструєтесь знову і одержуєте з цієї дати соціальні виплати. Час, коли ви знаходитесь за кордоном, ви не маєте права на одержання соціальної допомоги в Австрії. Право на одержання соцвиплат передбачає потребу в допомозі. Тобто людина, яка потребує допомоги, це людина, яка не може покрити свої основні життєві потреби,
власним трудом, власними коштами або іншими якимось ресурсами. Тому вона просить про допомогу в Республіці Австрії. Тут треба трошки, щоб ви розуміли масштаби. Звичайно, контролюють не кожного і навіть не кожного десятого, але контролюють і вибірково. Так, наприклад, в першій половині минулого року було проконтрольовано майже 70 тисяч людей, і з них 18 тисяч претензій було їм надіслано. Тут нам МВС Австрії, наприклад, надає такі приклади незаконного використання соціальної допомоги Австрії, що жінка одержувала соціальну допомогу на свою дитину, вказавши не того батька, а насправді законний батько одержував достатню зарплатню в Австрії в розмірі 5-6 тисяч євро, то логічно, що такі люди не мали права на таку допомогу. Такі справи розглядаються в першу чергу робочою групою по боротьбі з шахрайством, потім передаються в судові органи. Ця сім'я мала виплатити потім за рішенням суду біля 10 тисяч євро назад. Що стосується українців, то нерідко буває так, що українці одержують соціальні виплати тут в Австрії за повною програмою. При цьому вони працюють віддалено з дому на якусь українську фірму чи на іншу. Це стосується в більшості випадків, звичайно, айтішників чи когось ще. І от це означає, що ви одержуєте дохід. І це означає, що ви не маєте права на одержання соціальної допомоги. Якщо ви повідомите про це самостійно відповідні органи, то вам просто зроблять перерахунок, ви маєте повернути всі ті гроші одержані назад. Навіть можна домовитися це зробити не однією сумою єдиноразово, а як кредит частинами. Якщо про це не повідомити, то сума шкоди завданої державі Австрії може бути вирахована набагато більшою за суму, яку вони фактично вам виплатили. Я думаю, що зараз примусової депортації в Україну не буде, тому що в Україні війна, але майте на увазі. Що ще може контролювати Міністерство закордонних справ? Ну, я вже говорила про поїздки за кордон. Ще можуть перевіряти недостовірність наданих даних. Бувають випадки, коли дані про дітей надають некоректні. Завдяки такій комплексній роботі по перевірці отримувачів соціальної допомоги, Австрія відшкодувала вже собі назад більше як 420 тисяч євро, і це тільки за перше півріччя минулого року. Я сподіваюся, що ви не порушуєте законодавство Австрії щодо надання соціальної допомоги. Також вірю, що війна в Україні закінчиться якнайшвидше перемогою України. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на мій канал, пишіть запитання. До зустрічі!